Серія вибухів пролунала зранку у Харкові. Окупанти завдали по місту щонайменше 4 удари. На місті Лучань зараз працюють екстрені служби. І про наслідки просто зараз спробуємо розпитати в Ігоря Терехова, харківського міського голови. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю вас. Насамперед, звісно, питання, яка ситуація на місці обстрілів, що можете розказати? Все, що можете, будь ласка, важлива будь-яка інформація. Ну, хочу сказати, що дійсно сьогодні були обстріли по місту Харкова. Це така промислова зона, яка є в нашому місті. Тому лунали вибухи. Зараз там працюють співробітники ДСНС, наше комунальне підприємство, для того, щоб локалізувати усі ці наслідки, які накоїв російський агресор. Пане Ігорю, чи є загиблі? Це, ну, головне, напевно, питання. Стосовно загиблих, їх немає, на щастя, але є 5 поранених. Це цивільні люди, які працювали на тому підприємстві. Вони зараз знаходяться у лікарні, і наші лікарі працюють з ними щодо локалізації цих наслідків поранень, які є в них. Угу. І чи відомо, чим обстріляла країна-терористка Харків? Звісно, відомо, це ракета С-300, яка є на у росіян, і якими обстрілювали завжди наше місто. Тому це нам повинно бути обережними. Харків'янам повинно бути обережними і берегти себе. Я ще до обстрілу підготував питання про те, що якраз майже два тижні минає, як діти в Харкові навчаються в метро. І моє питання було, чи можна сказати, що це вдалий досвід, але от сьогодні вранці буквально ми переконалися, що так, вдалий. Які результати цього навчання? Це унікальна така річ. Діти, нагадаю глядачам, навчаються на 5, здається, станціях метро. Як це впливає на якість навчання, хочеться спитати. Знаєте, хочу сказати, що це було правильне рішення, яке ми зробили. І сьогодні діти мають змогу навчатися в безпечних обстановки. І це дуже радіє. Хочу сказати, що це перші кроки, такий перший досвід в будь-якому місті, в місті Харкові. Для нас це був перший такий крок. І хочу сказати, що ми довозимо наших школярів до станції метрополітену. Дійсно, 5 станцій метрополітена, в яких ми облаштували класи. Це повноцінні класи. Там є усе необхідне для того, щоб діти займалися і їх навчали наші викладачі. І я дуже вдячний нашим викладачам, вчителям, які працюють. І ми працюємо у 2 зміни, нагадаю, з 9 до 12, потім перерва, і потім з 13 до 16 теж навчаємо наших дітей. Підвозимо їх, годуємо їх. І, знаєте, хочу сказати, що батьки дуже, знаєте, так ставились з недовірою до цього, але ці 2 тижні доказали то, що це правильне рішення. І на сьогодні є дуже багато батьків, які бажають, щоб їх діти навчалися в метрополітені комбіновано. Угу. Вже організували 64 таких класи. Угу. Але, ну, наскільки я зрозумів, якщо ви кажете, що є батьки, які хочуть, щоб їхні діти навчалися, ця система з 5 станцій і 64 класів, вона не покриває всіх школярів міста. І це позмінно так триває, я просто уточнюю. Так, не покриває. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб облаштовувати інші станції. Додаткові класи робимо. І крім цього, будемо будувати повноцінне бомбосховище по усім тим нормативним документам, які є сьогодні. Це буде теж такий перший крок. Будемо будувати бомбосховище на 450 учнів. Таким чином, щоб поступово охопити усі райони, нагадаю, 9 районів міста Харкова, для того, щоб діти мали змогу навчатися в безпечних обставинах. У нас рівно місяць залишається до традиційної дати початку опалювального сезону, 15 жовтня. Так? Чи готове місто до зими, до можливих нових відключень електрики? Просто про всяк випадок.
Хочу сказати, що ми дуже серйозно ставимось до підготовки к опалювальному сезону. Працюють наші комунальні підприємства, це перш за все Харківські теплові мережі, це водоканал, інші комунальні підприємства, які будуть забезпечувати харків'ян теплом. Хочу сказати, що ця робота триває і сьогодні, незважаючи на вихідні. Тому сьогодні відсоток підготовки складає 86%. До початку опалювального сезону буде 100%. Це такий показник, я завжди був у місті Харкові. І будемо починати своєчасно опалювальний сезон. Так, дійсно, є виклики, є військові виклики, але я впевнений, що ми усі разом справимося з цими викликами. Угу. Дивіться, наскільки я розумію, вже післязавтра, 19 числа, відбудеться у вівторок. Через два дні. Так, відбудеться інвестиційний форум «Харків Рестарт». Примітно, що сам форум відбудеться у столиці. Ну, це зрозуміло. Особливо сьогодні вранці. Знову зрозуміло. Міркування безпеки зараз понад усе. А у мене виникло питання, але от, власне, чи варто думати про інвестиції вже зараз, коли місто регулярно обстрілюють війська країни-агресорки? Ну, і головне, чи реально заохотити інвесторів в умовах, коли об'єкти інвестицій, ну, під загрозою, насправді? Так, варто, однозначно варто, бо сьогодні конкуренція між містами дуже велика за інвесторів, і це перший такий крок, який ми робимо. Це ми переходимо від теорії до практики. Ми будемо презентувати декілька інвестиційних проєктів і розраховуємо на те, що інвестори будуть приходити. І починати ми повинні вже зараз, незважаючи на те, що йде війна. І ми дуже хочемо, щоб Харків був ідеальним містом майбутнього. І будемо робити все для того, щоб це було. І дуже багато є запиту на те, щоб приходити у інвесторів до міста Харкова, приходити до України, вкладати кошти. І ми гарантуємо усім інвесторам прозрачність, чесність, доброчесність для того, щоб вони вкладали свої кошти і відбудовували і Україну, і відбудовували, звісно, наше славетне місто, місто-герой Харків. Буквально хвилина залишається. От які у вас очікування від форуму? Які галузі плануються інвестиції? Харків майбутнього, він яке? Місто чого? Це, перш за все, місто креативних технологій, розвинутого производства, індустрії, IT-технології. І тому ми розраховуємо на інвестиції, перш за все, в освіту, в науку, в індустріальні технології, креативні технології. Тому хочу сказати, що це, так, це перший крок, але він дуже потужний і він дасть старт інвестиціям у місто Харків. Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш час і за вашу роботу. Вам і вашим колегам велика подяка, що і дивитеся в майбутнє, в тому числі, і приймаєте рішення, які стосуються дітей і їхньої безпеки. Ну, абсолютно мудро, як на мій погляд, особистий. Це Ігор Терехов, харківський міський голова, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую за можливості. Нехай решта дня буде спокійною для міста і для вас.